як знімали під обстрілами та монтували сюжети в сховищах. А ще про відновлення Чернігівщини і Чернігова, зокрема. 13-14 липня журналісти з різних куточків України відвідали нашу область. В рамках прес-туру 12 медійників зі Слов'янська, Одеси, Харкова, Полтави та інших міст побачили наслідки руйнувань та темпи відновлення нашого регіону. Відвідали промислові підприємства та з перших вуст почули про жахливі події лютого-березня минулого року. Для мене Чернігівщина – це перш за все, це область чудових людей. Ми зустріли стільки цікавих, автентичних, справжніх людей, які люблять Україну, які обожнюють місце, де вони живуть, які все роблять для нашої перемоги. Багатьом медійникам історія Чернігова близька. Руйнування міста, робота під звуки ворожих обстрілів, а подекуди – необхідність евакуації. Чернігів понад місяць перебував в облозі та став північним форпостом. Проте попри все це та постійне сусідство з ворогом намагається жити звичним життям та підтримує свій статус європейського міста. Місто, воно таке чистеньке, воно таке гарне, тут стільки квітів, так хочеться по ньому гуляти, милуватися цими чудовими будинками. І я бачу, що чернігівці дуже люблять своє місто. Це було видно просто по їх обличчях, як вони гуляють з собачками, як вони їздять по велосипедах, що це місце, в якому хочеться жити. У відновленні Чернігова та його окремих мікрорайонів місту активно допомагають міжнародні організації, міста-партнери та, власне, самі чернігівці. Міською владою запроваджено ряд програм для підтримки тих, чиє житло постраждало внаслідок воєнних дій. Колеги-журналісти відзначають, те, як виглядає та якими темпами відновлюється Чернігів – результат тривалої роботи та багато в чому – реформи децентралізації. А відтак деякі рішення на державному рівні досі лишаються їм незрозумілими. Від Чернігова найкраще враження за один день. Таке місто не зробиш. Мені було дуже дивно, що, скажімо, це ваш мер Атрощенко, що його відставили. От мені було цікаво, тобто я офіційну причину я знаю яку. Я всюди запитував думку і жителів міста, і керівництва. Я і вашого керівника обласної військової адміністрації питав його думку, щоб він висловив саме своє ставлення. От із депутатом обласної ради я спілкувався, от і колегам задавав. Ви знаєте, жодного поганого слова про колишнього мера не чув. Відзначили колеги і роботу колективу Нового Чернігова. Нові формати, цікаві теми. Попри щоденні виклики, з якими стикаються українські медійники, вони продовжують працювати і тримати свій інформаційний фронт.